В неділю 24 березня близько двох десятків вибухів пролунало в тимчасово окупованому Криму, коли Росія атакувала ракетами Україну. Імовірно, йдеться про прильоти по нафтобазі біля селища Гвардійське. Про це сповістила низка моніторингових каналів, підкріпивши інформацію кількома фотовідео чергової бавовни на півострові. Зазначається, що після серії вибухів на захопленні окупантами нафтобазі поблизу Гвардійського, то є Сімферопольський район, спалахнула пожежа, дим від якої було видно здалеку. Гвардійському влучили в нафтобазу, і вона сильно горить. Ранок у селищі починається нескаво, написав телеграм-канал «Кримський вітер». Вказана нафтобаза розташована ще біля залізничної станції Острякове, яку використовують окупанти. Підписники каналу повідомляють, що об'єкт було атаковано дронами. Також вони припустили влучання в гарнізон Гвардійсько. Кримський міст перекривали, він не працював. Читачі телеграм-каналу «Астра» повідомляють, що у Севастополі був приліт у торговий центр «Мусор». Вхід до приміщення перекривали. Ось так, саме так напередодні звучав Севастополь. Небо і море одного кольору. Дякую льотчикам та морякам за успішну бойову роботу. Крим наш, разом до перемоги. Ввечері у суботу, 23 березня, у тимчасово окупованому Криму гриміли потужні вибухи. Так прокоментував події на півострові командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Одразу в кількох місцях на півострові чули вибухи. Тільки в Севастополі їх нарахували щонайменше 6. Ще три вибухи зафіксували в районі аеродрому Бельбек. Так повідомлялося про вибухи в Сімферополі, Балаклії та ще й в районі Козачої бухти. До останньої згодом екстрено курсували машини швидкої і пожежні. Водночас Осінт-аналітики вже назвали ймовірне місце одного з прильотів. Так, Осінт-технікал пише, що ціллю став об'єкт Чорноморського флоту РФ. Схоже, що найменше три українські крилаті ракети «Шторм Шедоу» щойно поцілили в головний вузол зв'язку Чорноморського флоту Росії, йдеться в повідомленні. Аналітик додає, що Вікімапія позначає об'єкт як інформаційно-обчислювальний центр Чорноморського флоту Росії, місце базування Севастополь. Зазначається, що це місце просто обставлене антенами. При цьому окупаційна влада Криму заявила, що, звісно, в регіоні нібито успішно відпрацювали сили ППО. Окупаційний губернатор Севастополя пише наступне. Наші військові відбили атаку на Севастополь. Вона була наймасовішою за останній час. Через потрапляння уламка ракети до торця будинку на Ялтинській загинув 65-річний севастополець. Приносить він найщиріші співчуття. Уряд Севастополя на його доручення надасть всю необхідну підтримку. Усього, за даними Розважаєва, від осколків сьогодні постраждали 4 людей. Є також інформація, що в районі Сімферопольського шосе до приватного будинку потрапила ракета і не розірвалася. Від ударної хвилі повибивало шибки в житлових будинках в центрі міста. Люди не постраждали. Дав Розважаєв доручення віце-губернатору незаконному ставленнику Кремля Євгену Горлову підрахувати збитки, усунути пошкодження. І, звісно, закликав не підходити до частин збитих ракет, повідомляти про такі знахідки. А тих, хто викладав відеороботи ППО, яке вже полетіло, як він пише по укрпабліках, уже вираховують органи. Там органи зазвичай всіх вираховують, навіть хто нічого не знімає. Це кримінально карається, погрожує Розважаєв, знімаючи пошкодження об'єктів і викладаючи їх у міських пабліках, ви теж граєте на руку ворогові. Трагічний удар по Севастополю, загинуло понад 30 військових, пошкоджено 3 літаки. Про це пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Як і обіцяли, розповідаємо про сумні, вони кажуть, наслідки масштабного ракетного удару по Севастополю. Сумні для окупантів, розуміємо ми. Те, що можна розповідати, частину деталей ми не повідомлятимемо, щоб не радувати ворога. За даними джерелу Міноборони РФ та серед військових, пише «Кремлівська табакерка», які перебувають у Севастополі, ворог вразив добре замаскований командний пункт, у якому під час удару перебувало понад 20 офіцерів. Також внаслідок падіння уламків збитих ракет пошкоджено 3 літаки Су-27 на аеродромі Бельбек. Один із літаків пошкоджений дуже серйозно, два практично точно відремонтують. Крім того, ворожі ракети вдарили за місцем дислокації їхніх морпіхів. Там серйозні жертви. Усього, за даними кремлівської табакерки, в результаті атаки загинуло 34 військових, 11 з них офіцери. Ще близько 40 військових поранено.
Як ворог дізнався про справді добре замасковані військові об'єкти, питання риторичне. На жаль, зрадників, пише кремлівська табакерка, у Севастополі менше не стає. Ні, це не зрадники, це партизанський рух, який чекає на звільнення від ось таких зрадників, ворогів і нелюдей.